Міжнародна політика, обговорення побутових проблем та допомога політв'язням та їх родинам. У Південному окружному військовому суді російського Ростова-на-Дону сторона обвинувачення продовжила представляти свої докази у справі Еміля Зієдінова, обвинуваченого в тероризмі за буцімто участь у забороненій в Росії організації Хізбут Тахрір. Його затримали торік у липні. За словами адвоката Айдара Азаматова, на стенограмах прослуховувань Зієдінов розмовляє з двома людьми, але жодного слова про тероризм та спробу захопити владу в Росії. Окупаційні слідчі не змогли встановити і його співрозмовників. Никаких сведений, никаких бесед о участии в каких-то запрещенных организациях, о необходимости создания, разработки планов по госперевороту в Крыму, в Российской Федерации, никаких обсуждений о различных схемах начала захвата административных зданий, приискивания людей для захвата власти, приискивания людей для госпереворота на этих стенограммах не отражено. Дружина Еміля Зієдінова на засідання приїхала разом зі старшим сином Асадуллахом. Втім, суд не дозволив йому зайти до зали та бути присутнім на судилищі його батька. Буцімто це може погано вплинути на неповнолітнього. Асадуллах лише з порогу судової зали привітав батька та кілька хвилин споглядав за ним. Хотіли захопити місцеву владу та побудувати халіфат, ісламську державу в мікрорайоні Кам'янка у передмісті Сімферополя. Про це заявив прихований свідок, якого допитали у Південному окружному військовому суді у справі 25 кримських татар, звинувачених у тероризмі, відповідаючи на питання політв'язня Рєзи Ізєтова. За словами адвоката Едема Сімідляєва, цей свідок давав геть суперечливі покази. На уточнююче питання «чому?» сказав, що боявся говорити на допиті у слідчого. На большинство вопросов скрытый свидетель отвечал, что ничего не помнит. На вопросы Рєзи о том, что где все-таки они якобы планировали строить халифат, он пришел к такому выводу, что на дачном массиве в селе Каменка они собрались строить халифат, и что именно там они пытались свергнуть местную власть. Нагадаємо, Фархода Базарова, Раїма Івазова, Шабана Умєрова, Рєзу Ізєтова та Акіма Бекірова серед ще 20 кримських татар затримали у березні 2019 року під час масових облав в окупованому Криму. Ризик поширення кишкових інфекцій. Після повені в окупованій Ялті заборонений пляжний відпочинок та купання у морі. Про це заявила окупаційна голова міжрегіонального управління Розпоживнагляду Наталія Піньковська. Потужні зливи, що затопили Ялту минулого тижня, змили до моря гори будівельного та побутового сміття. Відпочивати в таких умовах небезпечно, додала Піньковська. Узбережжя потребує прибирання та дезінфекції. На кадрах видно і становище на пляжі в Гурзуфі. Брудна коричнева вода на десятки метрів від берега. Пляж. Кучугури непридатних до вжитку товарів, перемішку з мулом та ще вогким брудом. Все це своїми силами розбирають підприємці з центрального ринку Керчі. Базар не відновив роботу і на 5-й день після повені. Окупаційна влада Керчі на чолі з Сергієм Бороздіним обіцяє допомогти підприємцям 2 самосвалами. Техніку обіцяють виділити для розчистки вулиці Козлова, що прямує до центрального входу на ринок. Там все завалено сміттям, знищеними товарами та втопленими меблями. Місцеві жителі повідомляють, що просто на тротуарах за безцінь продають ще мокру білизну та килими. А на містку біля річки Мілек-Чесмє торгують здебільшого відмитими овочами.
Регламентний комітет ПАРЄ не каратиме Гончаренка за демонстрацію привезеного з фронту прапора України. Там вирішили закрити провадження, розпочати навесні через нібито порушення правил асамблеї з боку українського народного депутата Олексія Гончаренка. Комітет визнав, що український парламентар не порушував правил, коли вирішив розгорнути в залі засідань прапор України. 20 квітня у парламентській асамблеї Ради Європи під час дебатів про стратегічні пріоритети Ради Європи стався інцидент між членом української делегації та президентом ПАРЄ Гендріком Дамсом, наголошуючи, що серед стратегічних пріоритетів має бути збереження суверенітету та територіальної цілісності держав, яку відносно України нині порушує агресивна Росія. Гончаренко продемонстрував український прапор із зони бойових дій російсько-української війни. Хочу подякувати тисячам українців, які своїми постами на Фейсбуці, вони писали на сторінках ПАРЄ в Фейсбуці, залишали коментарі, свої фото з українськими прапорами, підтримували мене. Це дуже мені допомогло. Дякую вам. І ми маємо такий результат. Проти виступав, зрозуміло, представник Росії, який намагався атакувати. Власне, інші колеги підтримали позицію, що треба справу закривати і що цей кейс має бути закритий. Окупанти обстрілювали українські позиції від Приазов'я до Луганщини. Зокрема, гатили з мінометів 120-го калібру біля Красногорівки на Донеччині. А поблизу Гнутового, Луганського, Водяного, Пісків, Майорська та Золотого-4 відкривали вогонь з гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Також неподалік Залізного та Луганського ворог дистанційно мінував територію з забороненими мінами ПОМ-2. Окупанти тричі порушили тишу і цієї ночі. Поблизу Золотого 4 окупанти здійснили обстріл з ручних протитанкових гранатометів. Неподалік Авдіївки російські найманці відкрили вогонь з ручних протитанкових гранатометів і великокаліберних кулеметів. У районі населеного пункту Мар'їнка зафіксований проліт ворожого безпілотного літального апарату типу «Орлан-10» з перетином лінії розмежування. БПЛА противника вчасно подавлений засобами РЕП. На обстріли противника українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Бойових втрат внаслідок ворожого вогню немає. А в лавах ворожого війська втрати зростають. Днями по той бік лінії фронту підірвалася група російських окупантів. В українській розвідці це пов'язують з завзятим мінуванням території в окупованих районах Донеччини та Луганщини. Так, за минулу добу внаслідок підриву на власних вибухових пристроях та необережного поводження зі зброєю втрати противника склали 6 безповоротних, 5 санітарних. Зазначені дії окупантів супроводжуються поширенням дезінформації щодо можливої активізації бойових дій з боку підрозділів Об'єднаних сил. Зокрема, шляхом розсилки СМС-повідомлень на мобільні телефони російських найманців. Україна та Велика Британія домовилися про спільне будівництво військових кораблів та баз для українського флоту. Церемонія відбулася в Одесі на борту ракетного есмінця Королівського військово-морського флоту HMS Defender. Міністр з питань оборонних закупівель Великої Британії Джеремі Квін та заступник міністра оборони України Олександр Миронюк підписали меморандум про реалізацію проєктів морського партнерства між консорціумом промисловості Сполученого Королівства та ВМС України. Серед присутніх секретар РНБО Олексій Данілов, перший морський лорд Великої Британії, адмірал Тоні Радакін та посол Великої Британії в Україні Мілінда Сімонс. Для мене велика честь бути в Одесі. Це ще один крок вперед україно-британських відносин у сфері оборони, які і так міцні. Наші Збройні сили чудово разом навчаються, проводять тренування, і це черговий крок до подальшої співпраці та підсилення флоту. Об'єктом угоди є передача Україні передових мінних тральщиків та ракетних човнів. Меморандум, який зараз підписаний, це імплементації, який чітко визначає кількість техніки, яка буде побудована і передана. А також ми сподіваємося, що перші контракти вже будуть підписані в августі місяці. Фінансування буде з британської сторони, з нашої сторони буде участь наших підприємств для того, щоб забезпечити повний цикл, життєвий цикл цих катерів безпосередньо в Україні. Документ передбачає спільне проєктування та будівництво військових кораблів в Україні та Великій Британії, реконструкцію українських суднобудівних підприємств та будівництво 2 баз ВМС України. Це значне підсилення на тлі російської агресії в Чорному та Азовському морях, переконаний командувач ВМС Олексій Неїжпапа. В цьому меморандумі прописані
які напрямки нашої співпраці будуть виконані в ближайший час. Тобто відповідний графік цих домовленостей, яке буде включати передачу до складу військово-морських сил протимінних кораблів, будівництво ракетних катерів, дообладнання відповідної зброї платформ, які є зараз в складі військово-морських сил, і будівництво військово-морських баз як на Азовському, так і на Чорному. Також до складу українського флоту увійдуть 2 тральщики класу «Сандаун», що зараз є у складі Королівського флоту. Кораблі надійдуть до складу українського флоту після повної ревізії, модернізації, додаткового оснащення та відповідної підготовки майбутньої команди. 8 катерів буде побудовані за вимогами військово-морських сил, вони мають вже відповідний дизайн. 2 перших катера будуть побудовані в Великобританії, інші будуть побудовані в нашій країні на підприємстві, яке буде визначено англійською стороною. Угода стала продовженням підписаного торік меморандуму між Україною та Великою Британією. Історичний документ, підписаний на базі королівських ВМС у Портсмуті, передбачає фінансування оборонних проєктів на 1 250 мільйонів фунтів стерлінгів. На Донеччині, Івано-Франківщині та Закарпатті минулої доби не зафіксовано жодного випадку COVID-19. На всій материковій частині України менше 300 нових пацієнтів, одужали майже втричі більше. А ще 21 людина померла внаслідок хвороби, повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Очільник відомства Віктор Ляшко заявив, що Україна готується до появи індійського штаму коронавірусу вакцинацією та ретельною перевіркою іноземців. Зараз в Україні наявні 2 мільйони 628 тисяч доз вакцини, тому ми нарощуємо масштабну кампанію з імунопрофілактики, яка буде зростати з кожним днем. Паралельно з цим кожен, хто відвідує нашу країну, повинен представити або довідку негативний ПЛР-тест, або негативний тест, експрес-тест на антиген, або довідку про проведення щеплення, повного курсу щеплення вакцинами, які дозволені до використання Всесвітньої організації охорони здоров'я. А добова кількість інфікованих в окупованому Криму повернулася до січневих показників. На півострові зафіксовано ще 277 нових пацієнтів. 6 людей не змогли подолати хворобу. А окупаційна влада посилює карантин в Ялті, Алушті, Сімферополі та Сімферопольському районі. Там закривають нічні клуби, караоке та кальянні. Заборонені святкування випускних вечорів. Обмежено продажі квитків до театрів та кіно. Також окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов видав указ про щеплення спутником усіх працівників закладів громадського харчування та санаторіїв, а також екскурсоводів та перевізників. Супутники, ракети та пластирі-шприці. У Києві пройшов фінал міжнародного конкурсу інженерних стартапів «Вернадський челендж». Цього року у змаганнях взяли участь 89 іноземних і 43 українських стартапи. Вони презентували розробки на тему космічних технологій та активної біоелектроніки. До фіналу потрапили 10 проєктів – 5 українських та 5 іноземних. Через карантин закордонні учасники, на відміну від українців, представляють свої проєкти онлайн. 16-річний школяр Павло розробляє супутники для дослідження космосу. Їх можна використовувати для навчання студентів, а також запускати на навколоземну орбіту. Данный аппарат может летать на ультранизких орбитах, вплоть до 150 километров, анализировать наличие газов в неплотных слоях атмосферы на достаточно высокой высоте, анализировать озоновый слой, озоновые дыры, проводить фото-видеосъемку нашей планеты, либо других звезд, Солнца, например. Цей студент з Харкова також робить супутники. Вони автономні та можуть буксирувати інші апарати. Спутник, вот тот же самый какой-нибудь Кубсат, который не имеет своей двигательной установки, который засоряет мусор сейчас на орбите. Вот он и свой срок истек, его надо, чтобы не было мусора, его надо в атмосферу вогнать. Этот буксир подъезжает, подлетает к нему, прихватами будет его брать, давать ему такое ускорение в таком направлении, чтобы он через какое-то время вошел в атмосферу и просто сгорел в слоях атмосферы. Студенти з Дніпра створюють повноцінні ракети багаторазового використання. Двигун можна легко замінити на новий. До того ж, вони будуть у кілька разів дешевші за аналоги.
Наш же проект позволяет, во-первых, сильно упростить ракету, а во-вторых, упростить все наземное оборудование, что потенциально должно в разы удешевить запуски ракет, запуски спутников на орбиту. Перше місце та 1 мільйон гривень дісталися проекту Medixen з Іспанії. Команда створила розумний пластир, який відкриває мікропори у шкірі людини та вводить ліки без голки, такі як, наприклад, інсулін. Друге місце та грант у 600 тисяч гривень отримав український проект Провізіо з апаратом безконтактного вимірювання внутрішньоочного тиску. Третє місце та грант у 400 тисяч гривень дістався космічній розробці команди Borospace зі Словаччини. Стартап створив інноваційну конструкцію літій-іонних акумуляторів для космічної галузі. Мы гордимся тем, что наша площадка стала трамплином для украинских проектов. В чем-то вот наша роль, чтобы побороть их страх, научить их грамотно презентовать себя. Конкурс «Вернадський челендж» був заснований у 2015 році. За 6 років існування в ньому взяли участь понад 600 компаній з 36 країн світу.